Привіт усім хлоп'ятам! Привіт усім дівчатам! Привіт усім мамулям! Привіт усім татулям! А ще бабусям і дідусям! На хвилях обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Вас радо зустрічає на щотижневий випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Діано, чи погодишся ти, що літо – найкраща пора року? Так, звісно, Нікіта, особливо для нас. Стільки можливостей воно відкриває перед нами. Стільки всього можна переробити. Ой, тільки робити не хочеться нічого, адже літо створене для відпочинку. Але ж відпочивати треба з користю, правда? Тож як правильно проводити літній час і яким має бути максимально правильний відпочинок, нам розкажуть наші експерти. Повітря таке свіже і терпке, що навіть язиком відчувається гіркота молодої зелені. Початок літа. Якого щастя ще можна побажати? Літо. Пора неймовірних подій, яскравих вражень, нових відкриттів, незнаних досі відчуттів, шаленого драйву і позитиву. Як довго чекають на нього і дорослі, і діти. Але діти все ж таки більше. Візьми літо в руку, налий його в келих і піднеси до губ. І по жилах замість лютої зими побіжить спекотне літо. Слова Рея Бредбері, видатного письменника-фантаста, зараз так влучно передають стан душі. Взагалі, як кажуть, літо – це маленьке життя. Літо відкриває безліч можливостей, як активного відпочинку, так і якоїсь розвивальної діяльності, особливо для дітей. Літо – довгоочікувана пора для дітей, перш за все, для вчителів також. Насичений рік минає, треба відпочити, набратися сил. Тому мої поради будуть такими. Це не значить про те, що треба увесь час просиджувати біля комп'ютера і в контакті. Я б радила їм одне – більше спілкуватися між собою вживу. Це перше. Але для того, аби відпочинок був не лише приємним, але й корисним, ми послухаємо наших експертів. Хоч на дворі спека і важко вийти, хочеться під кондиціонером посидіти і легше по телефону чи по скайпу поспілкуватися, порадила б таке. Не забувайте, що природа чудова, що є свіже повітря, є річка, є бабусі, дідусі, є тати і мами. І тому треба до планування канікул підійти набагато серйозніше. Я порадила батькам спланувати так, щоб діти могли не тільки просто відпочити, а й отримати певну інформацію, певні знання, певне щось нове дізнатися. Так, наприклад, якщо це дитина, яка тільки готується до школи, то є безліч підготовчих курсів до школи, безліч розвивальних центрів, в яких дитинка може розвиватися сама або ж з батьками. Якщо це діти більш старшого віку, вони можуть провести літо на природі, можуть скористатися, поїхати до якогось табору літнього, наприклад, так? Або також можна відвідати якийсь літній фестиваль психологічний, також, наприклад, де можна навіть бути цілою сім'єю. Для мене літо – це в першу чергу сонечко, це в першу чергу море, і це в першу чергу цікава якась книжка. Та як же тут сядеш за книжку, коли за вікном спекотне сонце так і кличе на двір? Як правильно розподілити літній час? Треба перший місяць попрацювати. Ніби по інерції йдеш і працюєш. Розумієте, це важливо. Поки в тебе запал той не закінчиться. Оце я хотів доробити, оце я хотів дочитати, оце хотів запитати. Вчителі ще працюють, консультують. Назавжди позитивна обстановка в гімназії. Завжди готові прийти. Дуже любим, як задають запитання. Це значить, дитина мислить. Так? Якщо нема запитань, це завжди лякає. От. Тому з задоволенням потім відпочити. Ну і десь з 20 серпня згадати про те, що школа вже скоро, і, звичайно, налаштувати себе на цю справу. У жодному випадку не занурюємося у віртуальний світ. Від цього, як розуміємо, користі мало. Взагалі планшети, соціальні мережі, інтернет – це така спроба створити якусь власну реальність. І, на мою думку, якщо створити альтернативу цієї реальності, реальну, якщо розказувати дитині про те, що таке книжки, так, чим вони можуть бути цікаві, як створити реальну таку цікаву взаємодію
то досить можливо замінити віртуальну реальність реальною. І мені здається, що якщо батьки будуть домовлятися з дітками, проводити більше часу разом, це може стати такою класною альтернативою. В сучасному світі, дійсно, коли він інформатизований, коли пікселі, мікселі, оце все є, там по-іншому, що людина повинна зберігати свою, перш за все, індивідуальність. Будь-яку книжку брати їхню і читати з задоволенням. Оце б я радила. Літо – це крапелька неба в твоїх долонях, крапелька світла на твоїх віях і крапелька незабутнього життя. Тож нехай у всіх воно пройде радісно і насичено. Я хочу, щоб вони 1 вересня прийшли щасливими, відпочившими і з великим бажанням навчатися. Навчатися, перш за все. А ще не забувати, що є рідні, яких треба берегти. Пробачати їм, допомагати. Не забувати про те, що є старші їх, бабусі, дідусі, які чекають одних. Хоча б просто уваги, бабусю, як сьогодні твоє здоров'я, не забути добре слово сказати, не забути другою зателефонувати і знати, що життя продовжується, планувати і все намагатися для цього зробити, щоб це збулося. Мені в першу чергу хотілося б побажати як діткам, так і батькам творчості, натхнення та відкритості до нових можливостей, які відкриває літо в першу чергу. Діана, наші маленькі ведучі вже ніяк не дочекаються, аби ми передали їм слово. А що цікавого вони хочуть розказати нашим телеглядачам? Це треба спитати в них самих. Тож передаємо слово найшкіднішим ведучим найшкіднішої рубрики нашим молодшим колегам. Привіт усім невгамовним чомучкам! Привіт усім допитливим малюкам, які не втрачають допитливості навіть на канікулах! З вами наша незамінна рубрика «Шкідні новини». Юлю, а чим ти так схвильований? Ілюшка, я знову побувала у 24-й школі. Це вже стало хорошою традицією – спілкуватися з учителями та учнями. І що вони тобі розповіли цього разу? Давай краще подивимося на екран. Тим більше, наші глядачі вже не дочекаються. Тож усі разом дивимося наш наступний сюжет. Виховна робота у Яківчанській загальноосвітній школі проводиться постійно. Гурток «Непосиди» займається різноманітними дослідницькими роботами. Це приносить шалене задоволення дітям. А ще вони весь час вивчають історію своєї школи, своїх пам'ятників. Адже пам'ятають, без минулого ми не маємо майбутнього. Наш гурток «Непосиди», в якому приймають участь учні від 6 по 10 клас, в ході підготовки матеріалів до всеукраїнської туристсько-краєзнавчої експедиції «Історія міст і сіл України», досліджувала місцеві матеріали меморіалу солдатської слави у селищі Яківці. Як виявилося, у 1973 році восени відбулося урочисте відкриття пам'ятника загиблим яківчанам. Його автором був Комісаренко Віктор Михайлович. Він все життя жив в Яківцях, він був художником-самоучкою. На відкриття пам'ятника прибуло представники від Київського райкому партії та райкому комсомолу. Була більша частина жителів яківців, були учні 24-ї школи, також були присутні делегації від авторегатна та монтажно-заготовного заводів. В урочистій обстановці звучали слова клятви загиблим яківчанам, які захищали нашу батьківщину від німецько-фашистських загарбників. 22 червня – початок Другої світової війни. Чи знає сучасне покоління щось про той день? Саме 22 червня 1941 року на українську землю
віроломно напали загарбники. До речі, саме в цей день, це найкоротша ніч року. В цей день якраз були випускні вечори у 11 класу. І саме в цей день почалися бомбардування найбільших міст України. Ніхто не був готовий до цієї війни, але наш народ захищав свою землю і отримав перемогу над фашистськими загарбниками. Навіть сьогодні ми бачимо, що історія повторюється. І якби ми добре її пам'ятали, ми могли б цього не допустити. Тому в майбутньому наш обов'язок пам'ятати минулі помилки і не допускати їх у теперішньому. Діти можуть цілком зануритися в історію, на власні очі побачити архівні документи такої давнини. Друге ім'я, яке викривало на цій плиті гранітній, це В'язун Андрій Петрович. Він народився в 1923 році в селі Яківці. От воно тут. Навчався в школі номер 2, потім поступив до інституту педагогічного. І на першому курсі його забрали в армію. Також ми можемо побачити листи, які він писав з фронту своїм рідним. Уявіть собі, це справжнє свідчення історії. Мир – таке коротеньке слово, а стільки має смислів. А починається воно в думках кожної людини. Для мене мир – це найголовніше. Це коли люди живуть у гармонії та злагоді між собою, коли немає місця для війни та різних незгодів. Мир для мене – це коли спокій, коли я не чую вибухи гармат та всього цього, а чую спів пташок. Коли я можу спокійно дійти додому, не лякаючись нічого, не боячись, спокійно дійти з друзями. Я вважаю, що це для мене мир. Перш за все, я вважаю, що це волонтерство. Це така допомога потрібна. І якби не жалкувати, старого одягу принести, або щось поїсти також потрібно, адже не завжди хватає коштів. І я вважаю, якби не волонтери, то взагалі б всі були голодні, бідні, сирі там. Виховувати в дітях почуття добра і милосердя завжди непросто. Але ж без цього вони не стануть свідомими громадянинами своєї держави. Нам дуже гарно пояснює це і класний керівник, і в нас бувають і загальношкільні збори на цю тему. Ми дивимося різні історичні фільми, говоримо про це. У нас в школі два історики, які добре на цьому розуміються і завжди пояснюють нам важливість цих подій. А ти любиш історію? Я намагаюся її добре вчити, це доволі важко, але я багато зусиль прикладаю для цього. Над Україною повисла темна хмара. Чи це війна, чи що це за вікном? Скажіть, за що ця Божа кара? За що полях невинний наш народ? Скажіть, за що, у мирний час у світі? Рідненька ненька заливається слізьми. Ми всі жили у мирний час України, поки диктатор правити не став. І села, і міста усі були єдині, а на війну і не було підстав. Тепер, що сталося з нашими братами, які ще вчора підставляли нам плече, які за мить нам стали ворогами. Скажіть, за що це усе? Хочеться, щоб наші діти не знали, що таке війна. Бажаю всім пам'ятати своє героїчне минуле наших предків і бути схожими на них, бути такими ж відважними, мужніми і пам'ятати, любити їх і вболівати за свою країну. Я бажаю захисникам побільше здоров'я їм, сміливості і скоріше б їм повернутися додому, до своїх сімей, до своїх дружин, дітей, адже їм важко там без них. Ми всі чекаємо вас і любимо. Повертайтеся! Які допитливі та сумлінні учні навчаються у цій школі. Ми щиро-щиро бажаємо їм натхнення та радощів. І передаємо слово нашим дорослим колегам. Щасливого вам літечка!
Микіта, а ти коли-небудь знімався у фільмах? Ой, так давно про це мріяв, але якось не випадало нагоди. І я дивлюся на голівудських акторок і думаю, як це, мабуть, круто стати героїною захоплюючого фільму. А давай поспілкуємося з юними акторками дитячого тележурналу «Байка». Це ти зараз про що? Як? Ти не чула? Тоді швиденько увага на екран. Країна дитинства барвиста і сповнена радості, добра, щастя і позитиву. А стільки цікавих речей можна придумати, аби розважити малюків, подарувати їм гарний настрій. В течение года по Украине шествует проект, который называется «Киножурнал Байки». Это наш украинский вариант детского киножурнала «Яралаш». Украинские дети в каждом городе проходят кастинги и затем, так и как и у нас, проходят телесъемки этого детского тележурнала. Усього зняли 15 серій кіножурналу, в яких узяло участь близько 60 дітей різного віку з Полтавської області. Найменшому учаснику 4 роки, найстаршому 18. Это был очень необычный первый опыт такого плана. То есть мы в различных телепроектах мы снимались, но с озвучкой, то есть дети мало того, что сняли, мы снимались, процесс съемочный происходил, а потом еще была озвучка на радио. И поэтому это было очень необычно, интересно и необычно. Головне – діти в захваті, діляться емоціями, радіють та сміються. Я була в 15-й або 14-й серії, і ця серія була про подружок, які, ну, так би сказати, ненавиділи друг друга, а потім в кінці вони подружились. Наша серія була під номером 2, вона називалася «В перший клас». Моя сестричка зіграла там одну з головних ролей, так само, як і я. Ну, ця серія була про школу, про те, як декілька першоклашок зустрілися і розмовляли про те, як їм хочеться до школи. Моя серія називалась «День народження сестричкою». Ми знімалися в шикарній квартирі, з якоїсь дівчинки було день народження. І я грала її подружкою, яку пригласили на цей день народження. Моя серія називалася «Свідання». Я готувалася дуже відповідально. Мені дуже сподобалось. Я взагалі люблю Яралаш, а це мені ще більше сподобалось, що це був український, як байки. І мені дуже сподобалось там зніматися, це було цікаво і захоплююче. Я також була одною з подружок, і я та сама, хто сварила хлопця з дівчиною. Мені дуже було цікаво приймати участь у зйомках. У світі дитинства панують свої закони, свої правила і власний простір. Діти повністю відрізняються від дорослих. Часом вони здатні на такі звершення, що нікому і не снилося. Зйомки в кіножурналі допомагають їм стати більш розкутими, розвивають фантазію та акторські здібності. Я грала роль дівчинки, яка приходила до мальчика та його поправляла. Поправляла. Ти готувалась довго? Нам видавали бумажки та сценарій. Та я на ньому читала дуже, читала. І вивчила цю. Я як готувалася, мені було дуже весело. Було багато цікавих моментів, ми сміялись, веселились. Я грала в серії «Хрустальний глаз». Мені дуже сподобалось. Це був мій перший кінопроект. Я отримала дуже багато вражень. Тобі б хотілося, можливо, стати акторкою? Так, я хочу стати актрисою і знятися в фільмі з Бредом Піттом. Підготовка до зйомок теж потребувала неабияких зусиль. Я
бажала, що наші зйомки будуть проводитися не так. Ми зайдемо в якесь приміщення та десь будемо. Але ми пішли та сиділи. Ну, на площадці ми більше гралися. Я вчила слова довго, бо вони були важкі. Моя сестричка дуже допомагала. Дітлахи відчули себе справжніми акторами. Радісні іскорки світилися в їхніх очах. Тож побажаємо їм успіхів та нових звершень. Скільки цікавої інформації навколо, варто лише мати допитливий розум. Правда, правда. А стільки таких змістовних і яскравих сюжетів ми показували за всі 20 років. Точно! Чи пам'ятаєте ви, шановні телеглядачі, що передача «Разом» в ефірі цілих 20 років? Ех, поринемо у спогади. Вже порізані. Апельсини і банани почищені. Ківі вже нарізане. І не забудьте прибрати сміття. Нарізані яблука я покладу до миски. Дай, будь ласка, миску, давай ківі тут додати. Дівчата, допоможіть нам нарізати фрукти. Мамуся, а ми зараз з тобою будемо ділити апельсини. Зачекайте! Є!
переконалися любі телеглядачі, що з нами ви ніколи не засумуєте. Більше того, разом ми поговоримо, посміємося і поміркуємо та розважимося. А наш час добігає кінця. Нехай ваше літо буде найяскравішим та найрадіснішим. Сміливо вибігайте на двір та насолоджуйтесь цим неосяжним світом. А ще не забувайте вірити в дива. Бувайте і не забувайте, що ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.